будь-які контакти, які відбуваються з батьками, будь-які контакти, які відбуваються з лікарями щодо вакцинації, і коли люди об'єднуються в одному залі для обговорення спільних проблем, а ми говоримо, що недостатній рівень охоплення, недостатній захист дітей шляхом вакцинації – це є проблема, звичайно, він буде йти на користь. Для мене агент змін – це людина, яка робить зміни, які корисні суспільству в певній сфері, тому що не можна охопити все. І ці зміни будуть незворотніми. От зробити, довести до такого певного результату, який вже розпочинає приносити позитивний ефект, то досягнути того. І щоб не можна його було відкатати, от буквально зробив позитивний ефект, забув про нього, все і розійшлися. Ні, треба запустити цей процес. І якщо навіть я, як агент змін, вже відійшов від нього, цей процес повинен іти, приносити користь суспільству. 100% впевнений, що саме такі заходи і формують отих агентів змін. Ми сьогодні зібрали людей, сформували в них, і навіть незалежно від того, чим ми будемо зараз займатися завтра, ці люди, які сьогодні будуть нести нашу ідею про те, що вакцинація діє, вакцинація рятує, і я думаю, що воно буде так своєрідне вірусне поширення, в кавичках, призведе до того, що люди будуть чути і правильну інформацію. Не той чорний піар, який говорить про те, що щось там десь комусь шкодить, а саме про те, що оця вакцина рятує нас, зберігає наших дітей здоровими і зберігає нашу націю здоровішою. Дуже важливо є питання вакцинації, та це все дуже глобально. Почути і долучитися до цієї акції, щоб якось викорінити в нас в народі, в Україні цю таку антивакцинальну пропаганду. Дуже потрібна додаткова інформація, потрібна думка експертів, відомих, може, спікерів, так, і долучитися до того, як до цього відносяться, власне, батьки, так, послухати думку засобів масової інформації і почути, що думають про це батьки. Я думаю, що люди, які сьогодні зібралися, агенти змін з вакцинації, все ж таки зроблять свої висновки. Вони сьогодні дуже багато дізналися. В них були і офіційні коментарі, в них були приклади з життя. Тому що через приклади з життя можна тільки зрозуміти, як воно може вплинути на твоє. Я думаю, після цього вони приїдуть додому і будуть говорити з усіма, навіщо потрібна вакцинація. То тут готуються люди, які, скажімо, свідомо розуміють, що це треба робити, а тут вони отримують навички, отримують додаткову інформацію, як це можна краще подати. Звісно, я узнала багато нової інформації, Тепер я можу сказати знайомим, які у мене є, які не прививають своїх дітей. По крайній мірі, я сподіваюся на те, що я можу їм розказати доступно, правильно, як-то відстояти своє мнення, посилаючись на те, що я узнала тут. Тренінг дуже насичений. Очень много знаний, много контактів. І в кінці тренінгу, я думаю, що просто у нас з'явилось таке сообщество друзів, єдиномисленників. Ми обмінялись контактами, ми поучаствовали во всевозможних таких, як би сказати, віддільних моментах тренінгу, які нас обучили, як в дальнейшем
продвигать идею вакцинации, как противодействовать тем людям, которые считают, что эта задача неважная, как научить детей и родителей для тому, чтобы они понимали, насколько это важно для их дальнейшей жизни.